В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. У зв'язку із загостренням суспільно-політичної ситуації на сході країни, підвищеною загрозою скоєння на території України терористичних актів з метою вжиття превентивних заходів щодо їх недопущення, органами та підрозділами Дніпропетровського міського управління міліції вживаються заходи щодо забезпечення громадського порядку та спокою на території обласного центру. На теперішній час визначено 67 підприємств та об'єктів, які підлягають охороні. 26 об'єктів охороняються працівниками органів внутрішніх справ спільно з бійцями Національної гвардії України, а також співробітниками недержавних охоронних структур. До інших об'єктів критичної інфраструктури наближено патрульні наряди, залучені для охорони громадського порядку в місті. Так, щоденно для несення служби залучається кілька сотень правоохоронців. Значить, в зв'язку з проведенням антитерористичної операції на території Донецької і Луганських областей весь личный состав Дніпропетровского городского управления переведен на усиленный вариант несения службы. Значит, каждый день заступает на территории города Дніпропетровска около 500 сотрудников милиции, национальной гвардии, негосударственных охранных структур. Также само заступают курсанты нашей Дніпропетровской академии, Министерства внутренних дел. Значит, из этих 500 человек составлены 200 патрулей, 72 автопатруля, 65 пеших патрулей и 63 стационарных поста. Определено в городе Дніпропетровске 67 критически важных объектов, которые взяты под охраной сотрудниками внутренних дел. Всі патрульні наряди максимально наближені до об'єктів життєзабезпечення та критичної інфраструктури міста. Маються на увазі автомобільні та залізничні мости, шляхопроводи, електро-, газо-, теплорозподільні пункти, хімічно-небезпечні підприємства та інші важливі об'єкти. На інструктажі особовий склад в першу чергу орієнтується на виявлення підозрілих осіб. Перевірку незрозумілих предметів та речей, залишеного на тривалий термін без нагляду автотранспорту, встановлення інформації про осіб, які ведуть прихований спосіб життя, мають підозрілу поведінку. Робота щодо забезпечення надійної охорони зазначених об'єктів та підтримання правопорядку в місті триватиме й надалі. Днями дніпропетровські міліціонери попередили крадіжку кабелю урядового зв'язку. Вночі автопатруль полку патрульної служби оперативно виїхав на спрацювання сигналізації в одному з колекторів. На місці злочину, на Гарячому, були затримані троє чоловіків, які намагалися вирізати кабель урядового зв'язку. Подія сталася близько третьої ночі. Біля колектора, де спрацювала сигналізація, співробітники міліції помітили підозрюваних. Побачивши під'їжджаючий автомобіль патрульної служби, зловмисники намагалися втекти, але всі троє були затримані. На місці злочину правоохоронці знайшли сумку з інструментами. По даним вопросам, так скажем, эти сработки происходят буквально еженочно, в основном в ночное время суток они в это происходит. Ну, пытаемся задерживать, задерживаем. Если информация к нам доходит своевременно и обращается в Укртелеком, мы помогаем, ну и другие связи, которые есть в районе Дніпропетровска. Скажите, пожалуйста, чаще всего это происходит на мост или спальные районы? Центр города, не побоялись ли? Ну, это категория лиц, которые ранее судимы, в основном склонны к употреблению наркотических веществ. Ну, в принципе, им место расположения не важно. Чоловіків доставили в Бабушкінський райвідділ міліції Дніпропетровська. Як виявилось, всі підозрювані раніше неодноразово засуджені за скоєння аналогічних злочинів. Хоча ні один з затриманих своєї провини визнавати не бажає, розповідають дивні казки про нічні прогулянки містом. За що вас задержали? Ішов по вулиці, ловив таксі. Переді стояла ППСна машина. Остановились, спросили, куди йдеш, откуда. Судимий, да, судимий. За що судимий? Стойте по защиті. Що ставити? Зараз приїду, розберуся. У вас були з'яті інструменти, для чого не призначали? При мені не було ні одного інструменту з'ято взагалі. Це підтвердять сотрудники міліції. А у знакомих були з'яті, щоб
Я не видел, не было, по-моему, тоже. А за что вас задержали сотрудники милиции? Не знаю. Ни за что. А при каких обстоятельствах? Шо? При вас была сумка? Нет. Кулек? Нет. Инструменты чьи? Нет, не было ничего при ней вообще. А за что вы ранее судимы? Ну, разные судимости были. Кража была, была вымогательство давно за наркотики. Наразі матеріали за даним фактом зареєстровані в журналі єдиного обліку. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. В ході відпрацювання Кривого Рогу припинено діяльність казино. У гральному закладі працівники Державної служби по боротьбі з економічними злочинами обласної міліції виявили та вилучили стіл для гри в покер, рулетку та 5 гральних автоматів. На момент проведення операції в приміщенні вищевказаного грального закладу були присутні адміністратор, 2 круп'є та 2 гравців. За даним фактом було внесено відомості до ЄРДР за статтею 203 позначка 2 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. На цей час відпрацювання території Дніпропетровської області триває. І до інших тем. Дніпропетровські правоохоронці організували екскурсію для підлітків, які у свої 12-14 років, на жаль, вже опинилися в полі зору працівників міліції. 20 хлопців і дівчат, що проходять лікування та реабілітацію у клініці «Дружні до молоді», відвідали слідчий ізолятор Дніпропетровська. Захід організували та провели працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей ГУМВС України в Дніпропетровській області спільно з пенітенціарною службою. Такі превентивні заходи постійно проводять працівники міліції з метою попередження дитячої злочинності та бродяжництва. Ми привели в цей заклад, закритий заклад, дітей, які ще не вступили в конфлікт з законом, але діти, які вже постраждали у цього життя. Вони подивилися, як проживають діти, які вже вступили в конфлікт з законом, які вже є засуджені, і зробили головне, що зробили для себе висновки, що не треба вступати в конфлікт з законом, не треба втікати з дому, не треба робити деякі правопорушення, треба слухатись дорослих та вчитись добре в школі. У слідчому ізоляторі є на що подивитися. Попри те, що тут обладнані навчальні класи, спортивний майданчик та тренажерний зал, їдальня, зала психоемоційного розвантаження, в СІЗО немає головної складової щасливого життя – волі. Я теж збиралась вдома, але я не хочу сюди попасти. Як впечатлення від увиденого? Ну, немножко це страшно. Как-то посмотрела на все это, убедилась, что лучше слушать маму, родителей, чтобы все было хорошо. Впечатления мои, конечно, жутковато было, я не, ну, вообще, я не имел в общем представления. Много раз говорили, что, ну, что есть такие места, но я не хочу сюда попадать. Я несколько раз сбегал из дома, было неоднократное употребление химических веществ. Но я не хочу сюда попадать и желаю всем, чтобы никто сюда не попадал. Впечатление не особо, воли нету, день рождения тут празднуешь без тортов, без ничего. Ну и в общем, всем советую сюда никогда не попадать, слушаться взрослых, родителей своих. Проводячи подібні заходи, правоохоронці дуже сподіваються, що діти, які вже одного разу стали на хибний шлях і зараз намагаються повернутися до нормального життя, 10 разів подумають, чи варто міняти вільне життя, спілкування з друзями, рідними та близькими на грати на вікні. Для маленьких переселенців із зони антитерористичної операції правоохоронці організували екскурсію під назвою «Дніпропетровська – столиця світової космонавтики».
50 дітлахів, які знайшли прихисток у Дніпропетровську, завдяки працівникам відділу кримінальної міліції у справах дітей, змогли ближче познайомитися з обласним центром, дізнатися про історію, сьогодення та космічне майбутнє. В Національному центрі аерокосмічної освіти молоді імені Макарова школярі побачили великомасштабну експозицію космічної техніки і високих технологій. А в Дніпропетровському планетарії діти здійснили віртуальну подорож до зірок, познайомилися з космосом та його об'єктами. Сьогодні нам работники міліції предоставили хорошую возможность познати космонавтику. Также мы сегодня были в музее ракет. Все было очень интересно. Был хороший экскурсовод. Было интересно все увидеть своими глазами. Все очень понравилось. Сегодня мы еще посетили также планетарий, где нам рассказывали о созвездиях, о нашей Солнечной системе и о планетах, которые нас окружают. Больше всего мне понравилась история окружающих нас планет. Все было очень интересно, спасибо большое. Завдяки подібним екскурсіям діти з користю проводять час, дізнаються багато нового, спілкуються і вчаться дружити. Цим школярам дуже важливо відчувати, що нормальне, мирне життя продовжується. Сьогодні ми організували екскурсію, назвали її «Дніпропетровськ космічний», щоб діти познайомились з історією космічного машинобудування нашого міста Дніпропетровська, а також побачили своїми очима планетарій теж міста Дніпропетровська. Вони здійснили свою мрію, щоб подивитися на справжні планети, а також на зірки, які є біля нас. На сонце, а також на нашу рідну землю. І ми мали можливість загадати своє бажання, коли ми брали до своїх рук цей метеорит, обламок метеориту. Це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.